До нього в Чернівцях воду подавали лише у визначені години, а від рогу вулиць Героїв Майдану Аксенина в напрямку Годилова було суцільне поле. Колишнього мера міста Володимира Доцюка вже немає, проте його команда досі тримається разом. Які плани у Старої гвардії Чернівців, розповість Юлія Задорожняк. 30 років тому Лідія Михайлівна була головним санітарним лікарем Чернівців. Розповідає, за цей час змінилося все – люди, держави, епохи. Проте програми розвитку Чернівців, котрі розробляв колишній мер Володимир Доцюк ще у 80-х, досі актуальні. Все те, що він робив за той час у місті, воно повинно стати лягти в основу діяльності всіх наших подальших керівників міста. Він турбувався за кожний сантиметр Чернівців і зробив для міста справді багато. Містяни отримали доступ до води цілодобово, а до цього вона подавалася двічі на день, по 2 години зранку і ввечері. Місто розбудувалося майже вдвічі. 23 тисячі чернівчан отримали нові квартири. Времена були дуже і дуже складні. В це время практически було построєно второй город. Одного разу він врятував місто від трагедії, виваженим і своєчасним рішенням, змінивши маршрут тролейбуса. А могла бути аварія. Син Володимира Доцюка розповідає, батько був справжнім господарником як міста, так і свого житла. Все робив своїми власними руками. По домашньому господарству те, що подобалося. Майже ніколи не визнавав ніяких майстрів. Окрім власної принциповості і мудрості, силою колишнього мера була його команда. Ми називаємося дітьми Доцюка, тому ми здавна згрупувалися, десь нас більше 30 людей. Назовіть мені хоч сьогодні хоч одного керівника, який би та команда збереглась до цього часу. От вона. Вони вже більше 30 років разом. Рецепт їхньої сильної команди простий і актуальний, як ніколи. Тільки чесність і порядочність нас об'єднила, тому що по-другому нельзя було працювати. 1 лютого – день народження колишнього голови міськради Володимира Федоровича Доцюка. Як завжди, в цей день всі, хто знав його і вдячний йому за роботу, прийшли до сесійної зали Чернівців на його старе робоче місце, аби згадати видатного мера. Розповідають, скоро встановлять меморіальну дошку на фасаді школи, у якій вчився Доцюк, а також видадуть книгу спогадів, аби нащадки знали, чиїми руками розбудовувалися Чернівці. Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.